Привіт усім! Моє ім'я Таня Лі, і я з задоволенням поділюся з вами найсвіжішими кліпами, що з'явилися в ефірі телеканалу М2. Нещодавно на київському автодромі «Чайка» був помічений соліст гурту «Скай». Та як виявилось, він приїхав не кататись, а знімати новий кліп, який ми сьогодні і презентуємо. Композиція «Go-Go» стала справжнім гімном свободи у всіх її проявах. У рокерів з гурту «Скай» все по-чесному. Якщо пісня, то драйвова і потужна. Якщо стосунки, то сповнені пристрасті, ризику та суперництва. Вцілити у життя основну ідею кліпу зміг режисер Віктор Скуратовський. Фронтмен Олег Собчук заради такої справи навіть поголився наголо. Головна жіноча роль дісталася відомій співачці, солістці гурту «Ріал О» Аліні Островській. Ця красуня точно знає, як взяти в полон чоловіче серце і звести з розуму. Це треба бачити на власні очі. Thank you.